В окупованому Криму російське ФСБ знову проводить обшуки. Як повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність», зранку силовики вдерлися у помешкання Ісмаїла Рамазанова у Новому Світі. Забрали його телефон, планшет, українські документи. Ну а крім того, під ліжком раптово знайшлися 20 набоїв. Рамазанова доправили до слідчого комітету, закидають пропаганду екстремізму. За словами адвоката Мамета Мамбетова, дорогою до відділку Ісмаїла побили. Також у Старому Криму ФСБшник обшукали оселю 27-річного Джамбаза Мухсіна. Удома була тільки його літня матір. Силовики діяли дуже брутально. У будинку вибиті шибки.